У Києві розстріляли мотоцикліста, він помер на місці. Сталося це вночі на Харківському шосе. Відео з місця події оприлюднив портал «Київ оперативний». Відомо, що мотоцикліста спочатку переслідували дві автівки, одна з них – «Сеат Леон». В мережі навіть з'явилися номери машини. Є інформація, що смертельні постріли у мотоцикліста здійснили саме з цього авто. У столиці оголошено план перехоплення.